Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. П'ятниця, 4 жовтня, останній робочий день тижня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Нагородили грошовими преміями. В Ужгороді відзначили найкращих учнів. Шелтер для ВПО на Хущині. Життя вимушено переселених осіб у новій домівці. Штучний інтелект. Чи використовують його можливості закарпатці? З жовтня 2024 року в Україні набувають чинності нові правила нарахування житлових субсидій. Запроваджено додаткові умови для компенсації витрат на тверде паливо в опалювальному сезоні 2024-2025 років. Згідно з постановою Кабміну, субсидії розраховуватимуться за 15 днів, незалежно від дати початку опалювального сезону, що спрощує процес отримання та робить його прозорішим. Це означає, що вже у листопаді українці отримають компенсацію за жовтень, навіть якщо опалювальний сезон ще не розпочнеться. Також передбачено збільшення субсидій у зв'язку зі зростанням комунальних тарифів. Виплати за перший місяць опалювального сезону буде перераховано з урахуванням цих змін, починаючи з листопада. Заявку на субсидію можна подати через сервісні центри Пенсійного фонду, портал електронних послуг ПФУ, мобільний додаток, платформу «Дія», ЦНАП або звернувшись до місцевих органів влади. Державна податкова служба України передала інформацію про фінансові рахунки нерезидентів до податкових органів юрисдикції партнерів з обміну, а також отримала від іноземних компетентних органів дані про рахунки податкових резидентів України. Предметом обміну стала інформація про фінансові рахунки, які ведуть фінансові установи, банки, страхові та інвестиційні компанії, та які належать резидентам юрисдикції партнерів, а саме ім'я власника, його адреса, податкове резидентство, податковий номер, дата та місце народження, дані про фінансові установи, дані про рахунок. Залишок станом на кінець звітного періоду, загальна сума дивідендів, процентів або інших доходів. Цей крок є частиною зобов'язань України у процесі інтеграції до ЄС та спрямований на підвищення прозорості податкової сфери. Завдяки обміну Україна зможе ефективніше боротися з ухиленням від сплати податків, що сприятиме додатковим податковим надходженням, а отже, економічній стабільності та розвитку країни. Нагородили грошовими преміями. В Ужгороді відзначили випускників Ужгородського наукового ліцею, котрі отримали 200 балів на МНТ. 30 тисяч гривень отримало 13 випускників. Також нагородами відзначимо і закарпатських школярів, які стали переможцями всеукраїнських олімпіад, міжнародних та обласних конкурсів. Подробиці у наступному сюжеті. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Так, термін явки до територіального центру комплектування скоротили. Раніше була чинна норма, за якою день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначався не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки. Зараз Кабінет міністрів встановив, що прибути до ТЦК за повісткою потрібно з населеного пункту, що є адміністративним центром області, протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 діб. Працівники Державного бюро розслідувань викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів у різних валютах, повідомляє прес-служба ДБР. Зазначається, що син посадовиці обіймає керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду у Хмельницькій області. Обшуки у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців провели в межах кримінального провадження щодо незаконного
незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців правоохоронці знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією усього майна. Аналітики Української природоохоронної групи заявили про масштабні незаконні самовільні рубки лісу на території Ясінянського лісгоспу, зокрема в Лазещинському лісництві. Йдеться про ділянку, де без жодних документів зрубано сотні здорових дерев. Як зазначають природоохоронці, самовільні незаконні рубки на цій території почалися ще рік тому. Посадовці ДП «Ліси України» публічно відповідали, що виявили ці рубки ще у 2023 році та проінформували про це правоохоронців. Лісівники у своєму роз'яснені припустили, що до рубок причетні місцеві селяни. Однак, як підкреслюють в Українській природоохоронній групі, масштабні рубки на цій ділянці тривають досі. Разом з тим, у Держекоінспекції заявили про понад 1400 незаконно зрубаних дерев на території Ясінянського лісгоспу та шкоду в понад 31 мільйон гривень. Зокрема, серед зрубаних дерев – породи ялини європейської та бука лісового. Відбулася сесія Хустської міської ради. На порядку денному 60 питань. У залі присутні 29 місцевих обранців. У ході засідання депутати затвердили ряд бюджетних питань та виділили фінансову підтримку для військових та їхніх родин. Подробиці за мить. 60 питань на порядку денному, у залі 29 депутатів. У Хусті відбулася чергова передбюджетна сесія. У нас була невелика перерва в місяційний період, тому що ми дали можливість депутатам попрацювати в своїх округах і самі працювали над бюджетом, поповненням бюджетом. І в цьому місяці у нас сесія передбюджетна, така проміжкова, основна сесія, де будуть кошти, які є від продажу земельних ділянок, які є від понадпланові надходження. У нас бюджет буде в кінці місяця. Депутати на засіданні зосередили увагу на бюджетних та земельних питаннях, прийняли субвенцію з обласного бюджету та внесли зміни до певних програм громади. Це цільові кошти, вони спрямовані на покращення ситуації з поводженням з твердими побутовими відходами. Відповідно, планується забезпечити нашу Хустську територіальну громаду відповідними сміттєвими баками і урнами, щоб покращити ситуацію, відповідно передбачити можливість, в тому числі, і сортування, роздрібного збирання сміття. Також було внесено зміни до програми благоустрою Хустської громади, яка дає можливість нам провести роботи у вигляді прочистки місцевих річок, оскільки вже багато років у нас зараз є проблема із тим, що річки стають повноводними, виходять за береги, відповідно руйнують дорожнє покриття, і маємо на меті провести розчистку руса даних річок. Працівниками комунальних служб планується вже з наступних тижнів проводити роботи в сільських населених пунктах за профілювання дорожнього покриття, оскільки своїми силами хотів би зазначити, оскільки вже на протязі довгого часу роботи в старостинських округах не проводились, і питання дуже актуальне напередодні зимового періоду. Розглянули також питання щодо відпочинку обдарованої молоді, підвищення ефективності роботи патрульної поліції, підтримки комунальних підприємств та програми економічного і соціального розвитку Хустської громади. Значну увагу приділили і земельним рішенням. Що стосувалося земельних питань і майна, це теж блок питань, які розглядалися заяви громадян, підприємств. І в тому числі в цьому місяці у нас були на аукціоні продані земельні ділянки, де ми залучили в міський бюджет біля 3 мільйонів гривень. Це відбувалося прозоро, мали можливість приймати участь всі громадяни України, хто має право приймати участь у відвертих, відкритих торгах. І в нас ще є в перспективі ще пропозиції, де буде для поповнення бюджету будуть виставлятися ділянки на аукціон. Тому було це, що стосувалося земельних питань і блоку майнових питань.
Ухвалили депутати також ряд питань, що стосувалися надання матеріальної виплати військовим та сім'ям полеглих захисників. Не оминули увагою також рішення у сфері освіти та охорони здоров'я. Було питання нашої лікарні, це штатний розпис, і в нас відбулося об'єднання, це поліклінічне відділення і нашої центральної лікарні. На кінець-то вони об'єдналися і буде працювати єдиний колектив – Хуська міська центральна лікарня імені Остапа Петровича Віценського. Злагоджено депутатам вдалося розглянути та ухвалити усі питання порядку денного. 9 громад Закарпаття отримали нові шкільні автобуси. Про це інформують Закарпатський ОВА. Ключі від транспортних засобів отримали Берегівський ліцей імені Ілони Зріні, Нересницький ліцей, Ставненський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Великолазівський ліцей, Майданський ліцей, Пилипецький ліцей, Воловецький ліцей, Ніжноворіцький ліцей, Костилівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Закупити автобуси вдалося завдяки розподілу субвенції з державного бюджету у розмірі понад 66 мільйонів гривень та співфінансування з місцевих бюджетів. У Закарпатті підвозу до шкіл потребують понад 24 тисячі учнів, які проживають на відстані більше 2 кілометрів від закладу. Особливо актуальним це є для мешканців віддалених районів. Загалом планують придбати 23 шкільні автобуси. За інформацією прикордонної служби, з 7 по 10 жовтня співробітники ЗАТ «Нонпрофіт Автодороги Угорщини» проводитимуть обслуговування та асфальтування прикордонного мосту через річку Тиса у межах пункту пропуску Чоп-Загонь. Ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття здійснюватимуть виключно на вантажному напрямку, який на окремому відрізку мосту. У зв'язку з цим проїзд великогабаритного транспорту обмежать через міст в обидва напрямки. Це призведе до сповільнення трафіку у вказаному пункті пропуску. Перевізників просять врахувати цю інформацію. Новий шелтер для внутрішньопереміщених осіб облаштовано у селі Імстичево, що на Хущині. Ремонтні роботи в установі виконала благодійна організація з Нідерландів «Зоа Інтерна», яка надає допомогу постраждалим внаслідок війни. Шелтер складається з 9 житлових кімнат, у яких розмістили вже понад 10 осіб. Більше про життя вимушено переселених осіб у новій домівці дивіться вже у наступному сюжеті. Максим – школяр. Після початку повномасштабного вторгнення разом з родиною вимушено покинув домівку. Вже майже півроку проживає в прихистку на Хущині. Каже, тут навіть вдалося знайти справжніх друзів. Я ходжу в школу, я ходжу в 4 клас. Я вже знайшов собі декілька друзів. Мені дуже подобається. В школі мені найбільше подобається, що є група, і щоб вдома не робити домашні завдання, можна зробити в групі. Вже півроку функціонує прихисток для ВПО на Хущині. Наразі тут проживає понад 10 українців з Донеччини. Приїхала з чоловіком і з внуком. Внуком, бо в нас там йдуть бойові дії. І мама не могла залишити роботу. Не така робота, що не можна було лишити. Вона до останнього працювала там, поки ми перевели її. Вона зараз знаходиться, тільки вчора переїхала в Київську область. Зараз знаходиться в Київській області. А внук залишився зі мною. Шелтер складається з 9 житлових кімнат – кухні, душової та туалетних кімнат. Прихисток намагалися зробити максимально зручним, функціональним та затишним. Мови тут, от ми приїхали сюди, я дуже задоволена, що сюди, іменно сюди ми попали. Дуже, во-первых, по першу чергу, люди, сам контингент, всі з Покровської громади, всі дружні. У нас дружно, чисто, ми по черзі тут наводимо порядки. Родини вже встигли створити тут затишок та сімейну атмосферу. Вимушено переселені українці мають все необхідне для комфортного проживання. Мови тут дуже добрі умови. І холодильники, і столи, і плити, і душеві, і туалетні. Все прекрасно, прекрасно. От, так що ми всі задоволені. Ну, зараз 11 з дітьми. 11. Проживаємо безкоштовно. Ми не платимо ніяких ні за світло, ні за воду, ні за що ми не платимо.
Головне, кажуть, у прихистку не лише надати тимчасово переселеним українцям нову домівку, а й допомогти інтегруватися у приймаючу громаду, над чим тут активно працюють. На Закарпатті трапилося найменше ДТП з потерпілими в Україні з початку року. За 8 місяців 2024 року в Україні трапилося понад 16 тисяч аварій з потерпілими. Найменше ДТП з постраждалими – на Закарпатті. Всього 240 аварій. В Україні майже 2 тисячі людей загинули, а ще майже 21 тисяча була травмована у ДТП від початку року. Це на 11% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже половина аварій в Україні стається через порушення швидкості руху – 39,9%. У топі причин ДТП також порушення правил маневрування та порушення правил проїзду перехресть. Поліцейські затримали місцевого жителя, який організував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. За даними правоохоронців, маршрут до Румунії переправник проклав через річку Тисо. Оперативникам вдалося затримати організатора одразу після отримання ним грошових коштів від чергового клієнта. Затримали порушника у селі Костилівка. З місця події поліцейські вилучили 3 тисячі доларів та транспортний засіб, яким клієнта мали доставити до лінії кордону. Відповідно до статті 208 Кримінального кодексу України, співробітники поліції помістили підозрюваного до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. У будівлі Рахівської районної ради відбувся круглий стіл, головною метою якого було обговорити питання збереження природних надбань України в умовах військового стану за рекомендаціями Карпатської конвенції. Участь у заході взяли працівники заповідника, наукові співробітники та міжнародні партнери, які надали практичні рекомендації стосовно збереження природних надбань. Більше про перебіг засідання та його результати у наступному сюжеті. Як зберегти унікальну природню спадщину України в умовах війни, подбати про гори та рівнини? Саме такою стала основна тема, яку обговорювали профільні спеціалісти під час міжнародного круглого столу у Рахові. Привернути увагу суспільства, громадськості до проблем збереження Карпат, до комплексного розвитку цього регіону, для комплексного підходу щодо збереження особливих унікальних природних цінностей, які тут зосереджені, наші колеги і Вільям Піхлер, і Степан Кухарчик, і Егерер говорили про те, що це є серце Європи, якраз цей регіон, і тут зосереджені унікальні природні цінності. Найбільший у світі об'єкт всесвітньої природної спадщини буквою пралісів Карпат та інших регіонів Європи. Взаємодія людини та природи, яка допоможе піклуватися про природнє різноманіття, зокрема унікальні букові праліси українських Карпат. Втілення на практиці рекомендацій, що прописані в Карпатській конвенції. Науковці, працівники заповідників та міжнародні партнери розробляли стратегію роботи на найближчі роки, аби вберегти природу від наслідків війни. Комплексний підхід до збереження цих природних ресурсів і обов'язково у співпраці разом з органами місцевого самоврядування, спільними зусиллями, які ми можемо це зробити. І коли сіл ще не завершений, ще будуть розроблені підходи, які будуть запроваджені, написані, покладені на папір, які будуть запроваджені вже в життя. Розвиток веде за собою як плюси, так і мінуси. Ми бачимо і екологію, і стан наших природних лісів, нашого Карпатського регіону. Колись сказали, що Карпати – це легені України. Тож ми повинні зберегти їх, щоб вони насправді були легенями України. Поділилися і практичними рекомендаціями, які вже активно впроваджують у трьох областях, через які простягаються гори Карпати. На протязі останніх років ми можемо констатувати, що площа суцільних рубок зменшується. І то зменшується досить суттєво. Якраз передумовою для цього чи сприяє цьому дотримання Карпатської конвенції, перехід, так би мовити, до наближеного до природи лісівництва, перехід від суцільного способу рубання до вібрикових. Важливу роль у піклуванні про природу відіграє не лише екологічна, але й економічна та соціальна складова, пояснюють спеціалісти. Тому їх вдалий симбіоз дасть позитивний результат. Надзвичайно важливо, особливо в контексті інтеграції України в природоохоронне
і в широкому розумінні природоохоронне середовище Євросоюзу. Карпатська конвенція – це рамкова конвенція, яка стосується сталого розвитку. Не тільки екологічних аспектів, не тільки суто природоохоронних аспектів, як збереження живої природи чи біорізноманіття. Вона стосується сталого розвитку громад, сталого розвитку транспорту, екоосвіти і багатьох інших аспектів. Тобто і економічної ситуації, економічних перспектив. Загалом пріоритетні напрямки екологічної політики в регіоні задекларовані у Карпатській конвенції, яка покликана консолідувати зусилля усіх карпатських країн, спрямованих на збереження та екологічно збалансований розвиток Карпат. На Закарпатті митники вилучили у чоловіка дві скрипки 18 та 19 століть, які той намагався вивезти за кордон. Смичкові інструменти закарпатські митники вилучили на пункті пропуску Малий Березний на кордоні зі Словаччиною у 69-річного чоловіка. За інформацією закарпатської митниці, два старовинні музичні інструменти у футлярах знаходилися у салоні автомобіля «Форд» між передніми сидіннями. Коли чоловік надав паспорти на смичкові музичні інструменти, то в інспекторів-пошуківців виникла підозра щодо правдивості даних у поданих документах. Виявилося, що терміни виготовлення обох скрипок 1714 та 1873 роки не сходяться із зазначеними у паспорті 20 століттям, йдеться у повідомленні. Митники вилучили в чоловіка обидва інструменти. Їх цінність становить спеціаліст-експерт. Поліція затримала дезертира. Ним виявився диякон Хуської єпархії УПЦ МП Володимир Петровцій. Петровцій – племінник митрополита Марка, громадянина РФ. Повідомляється, що він втік з військової частини та переховувався на Закарпатті, оскільки не хотів брати участь у бойових діях проти своїх. 20 вересня ДБР вручило йому підозру за частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу України – дезертирство. За рішенням суду він буде утримуватись під вартою без права на заставу. Йому загрожує до 12 років ув'язнення, йдеться у повідомленні. Штучний інтелект або ж просто ЩІ набирає обертів в Україні. Головне з дослідження екосистеми штучного інтелекту в Україні від AI House та Rush оприлюднив журнал Forbes Ukraine, згідно з яким наша держава на другому місці у Європі за кількістю ЩІ-компаній, щоправда, на останньому місці за об'ємом залучених венчурних інвестицій. Чи використовують можливості штучного інтелекту Закарпаття, дізнавалась Ірина Ковальчук. Україна на другому місці за кількістю ЩІ-компаній серед країн Центрально-Східної Європи після Польщі. Це дані дослідження AI House та Rush, оприлюднені журналом Forbes Ukraine. Попри пандемію та повномасштабну війну, ЩІ активно розвивається в нашій державі. Не тільки бізнес, а й прості люди вже використовують можливості. ChatGPT тут їм у поміч. Про штучний інтелект, звичайно, що я чула. Використовувати я пробувала, але, на жаль, напевно, не вкладені туди функції, саме ті, що, потрібно для розповіді. Знаєте, як от реферати, наприклад, робляться або щось тому подібне. Якщо, наприклад, брати штучний інтелект для чогось конкретного, то та. Загальну характеристику він тобі не дасть, так як, наприклад, жива людина, викладач, або просто в суспільстві хтось. Там треба точний алгоритм задати, тоді він тобі відповість на це. В принципі, якщо для точної інформації, то він досить таки непоганий. Потенціал ЩІ декотрих країн насторожує, особливо у воєнний час. ChatGPT, воно, як і люба річ, воно може використовуватися в добрих цілях і в недобрих. В добрих – це зрозуміло, що воно пришвидшить здобуття знань. Чому? Тому що ці знання вже отримуються в готовому вигляді, і це буде прорив і в мережі, там, і інтернету, і всього, що все воно стане просто-напросто доступно, і якась робота буде полегшена. З іншого боку, погано, що цей якраз процес спілкування людини з чатом GPT, його пік потрапив на коли ми стоїмо на грані, точніше, великої світової війни. Да? І от тоді оцей він може бути використаний в зовсім недобрих цілях. І оце трошки складає небезпеку. Тому що та зброя, яка зараз є, і що її помножити ще на можливості якраз цього штучного інтелекту, ЩІ, це може бути така суміш, яку людство може і не переварити. Користуються можливостями ЩІ і закарпатські чиновники. Кажуть, це полегшує та пришвидшує їм роботу. Особисто користуюсь постійно. І знаю, що дуже багато департаментів ОВА навіть користуються штучним інтелектом. Тому що це дуже швидке рішення. Воно практично набирає вам канву. Вам треба тільки вставити те,
що стосується вашої роботи. Наприклад, в цифровізації нашої роботи ми постійно користуємося. Ми готуємо дизайн через штучний інтелект, ми готуємо презентації через штучний інтелект, користуємося в автоматизації процесів нашої роботи. Я рахую, що це дуже корисна річ, вона не має емоцій, тобто вона видає те, що вам потрібно. Вам лишається тільки вставити ті чи інші правки, які ви вважаєте, що будуть необхідні і корисні для того, чим ви займаєтесь. Чи не замінить штучний інтелект людину? Одне з найнаболіліших питань. Це дійсно неправда, тому що кожен рухається в своєму напрямку. Це такий допоміжний елемент, який допомагає нам і корисний в нашій роботі. Все одно обов'язково має бути присутня людина, тому що людина задає тон, задає технічне завдання, задає параметри, які потрібні, а там, наприклад, уже ChatGPT чи інші, які людині там подобається, вже дасть вам матеріал, з яким ви можете просто працювати. Але це, знову, величезна економія часу, величезна економія, там, наприклад, друкованого матеріалу. Аби технології працювали на суспільство, зокрема й на перемогу України, фахівці визначили такі фактори. Важливо забезпечити галузь якісними кадрами. Тут потрібно трансформувати освіту під цей напрям, створити сприятливе середовище для розвитку, мова про ефективну взаємодію між науковими закладами, бізнесом та державою. І регулювання та контроль всі галузі. Тут вже є напрацювання. Мінцифри розробило дорожню карту щодо тестування та розвитку всі технологій в Україні. Учасники бойових дій провели безпекове заняття для молоді Колочавської громади, на якому ознайомили молодь з різними видами коптерів, розказали про їхні можливості, навіщо таке обладнання, як ним керувати і чому потрібно дуже багато дронів на передовій. Ми провели показове навчання для дітей, щоб вони зрозуміли основи створення і роботи дронів. Надалі охочі мають пройти курс на платформі Prometheus. Після отримання відповідних сертифікатів ми плануємо організувати гурток з навчання керування безпілотниками. На ознайомлення пройшло 20 дітей, і відразу було помітно, що більшість із них дуже захопилася, розповіла Віта Драч, завідувачка сектору цивільного захисту населення мобілізаційної роботи. Охочих старшокласників навчатися конструювати та керувати дронами запрошують приєднуватися до молодіжного хабу Колочавської територіальної громади. В продовження випуску п'ятниці 4 жовтня говоримо про таке. У Ясінянській громаді на Рахівщині завершують зйомки фільму «Оберіг», в якому покажуть життя гуцулів. Короткометражка «Оберіг» розповідатиме про історію Гуцульщини, Гуцульської республіки і Карпатської України. Події тісно переплітатимуться з історією сьогодення, сучасною війною Росії проти України. У фільмі покажуть історичні події визначних дат, що відбувалися на реальних подіях у різні часи. Також можна буде побачити традиційні ремесла гуцулів. Основний символ фільму – дерев'яний натільний хрестик, який завжди був оберегом для гуцулів. Героями короткометражки стануть військовослужбовці, які стояли на захисті держави, місцеві жителі та діячі культури. Це перший проєкт Ясінянської громади, який фінансово підтримав Український культурний фонд. Сьогодні на території Закарпаття очікується хмарна погода, дощ та туман. У патрульній поліції попереджають про погіршення погодних умов на території області. Поліцейські наголошують про дотримання безпечної дистанції та правил маневрування. Такими побачили події 4 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.